Oh!
Спокойно!
Ближе ты!
Лінія, Петренко! Хто такий лінія? Є, є, є! Хто там близько множення запитали, то я потрапив. Вон 5 відкрит! Ніже, тихо, палапа ще ніже! Атіна, помагай! Чал зелений, постой! Ага, ну чо, скажи, ти тупой! Треба було... Треба було ще розказати йому. Розпелись, Сань! Алло! Футбол! Санька, це гол повинен бути! Вечер оставив! Бот вище! Санька, в ширині! Я хочу! Все вбігайте! Якщо нижче, то це було... Мінус то було добре. А якщо вище, то... Я тут всю школу купую. І затримки, на вкусі, на витоці. Thank you.
Нет?
Thank you.
Саня, педаль, не забудь гри, Саня, смотри. Швидкий, Саня, так, вже точки, точки. Давай, стандарт, давай, давай, давай.